Десяту річницю з часу заснування відзначає мистецько-соціальний благодійний захід «Мамина весна». З цієї нагоди у Смілі було проведено ряд урочистих заходів. Вранці відбувся реквієм пам'яті за загиблими смілянськими героями біля стіни пам'яті і слави. Високу ступінь духу, відданість, патріотизм. Весь народ України вийшов на захист своєї держави, на захист гідності, честі, незалежності і на право жити в вільній, демократичній країні. Наші хлопці віддали життя саме за це. Заходи для вшанування полеглих захисників вітчизни та їхніх вдів і матерів спільно організували Смілянська міська рада, громадська організація «Мамина весна» та Смілянська міська спілка родин загиблих, померлих і зниклих безвісті захисників і захисниць України. Дійсно, коли б мене влади, якою ціною нам дається така незалежність і наша сьогодення? Біль втрати наших рідних, але гордість за те, що вони перші. Перші, не шкатуючи свого життя, пішли на захист у нас і України. Проєкт «Мамина весна» – все український. Бо, на жаль, страшна війна принесла нестерпний біль втрати у кожне українське місто і село. Ми повинні завжди їх пам'ятати. Мета нашої громадської організації – це шанобливе ставлення до матерів та вдів, які втратили своїх синів та дочок. 2014 року. Може, проходите мимо, там є написано «Штаб-квартира «Мамина весна». І мерія точно знає, що ми недавно третю машину передали на ЗСУ. По Україні ми провели 133 таких заходів. По Україні ми провели фестивалі для дітей-інвалідів, висадили, саме основне, встановили 133 стели, висадили 17,5 гектарів саду, 17,5 в честь наших загиблих і захисників і захисниць. Ви знаєте, я приїжджаю в будь-яку область, приймають раду, роблять, як то кажуть, зелену вулицю нашому проєкту. Такі акції уже відбулись у багатьох областях нашої країни задля того, щоб подякувати матерям за подвиг їх синів і доньок. І почалися дні чекань, дзвінків нечастих і нічних. Все добре, мамо, не голодний, я все зроблю для перемоги. Не плач, матуся, це війна. Мені сказали, що тебе не стало, і потемніло все в очах. І я кричала, це неправда, такого бути не могло. Не долюбила, не доласкала, не вберегла. Прости мене, синок. Як мамина пам'ять стоїть посина, калина червона, калина. Як мамина пам'ять стоїть посина, калина червона, калина. Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горе не зустрів так рано. Ну а ти зустрів війну, подивився в очі, і тепер я не засну, заснує до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Мир Україні, спокою і тиші. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Громадська організація «Культурно-спортивне об'єднання інвалідів» з моєю дружиною Іринкою, ми це місце доглядаємо, воно святе.
І сьогодні ми вирішили провести флешмоб в знак 33-ї річниці Незалежності України. Ми приїхали із самісінького серця Полтавщини, із міста Хорол. В нашому місті, як і в кожному місті, селі України, є свої великі втрати. Адже перемогти ворога зібрався весь наш український народ, піднялися наші мужчини, піднялися мужні жінки, які хочуть вибороти цю територіальну незалежність для того, щоб Україна була вільною, щасливою і квітучою державою. Доля моя, я люблю тебе, поле, світе мій, сладошколи, та вона не озори, вирав рідна земля. Шуравелім, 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 шуравелята, я кукаю вас до, я прошу небагато, поверніться назад, здаленіться на собі, щоб вернути весну і любов зберегти. Oh, you love me, turkulerim, bayam kilgeyek, butunalim, gebim gereydik. Mayram erkunyosun, halkımış lensin, dariler kim aneler çalısın, halkımış lensin. Hey, dariler kim aneler çalısın, halkımış lensin. Війна вносить свої корективи. З'явилися нас. Я не називаю їх переселенцями, це наші другі настоящі українці. З'явився музикант з Горіхово, Запорізької області, тому що прийшлося сюди приїжджати. Прийшлося йому в село Сунках жити, до своїй другій батьківщині. З'явилися художній керівник із Куп'янська. І все рівно, якусь частину ми цієї культури. Ну, дякуючи Іськову Олександру, дякуючи сільській раді, дякуючи людям, ми все одно зберегли якийсь колектив. Заплітала розум, смуток і кохання, була любов перша, а стала остання. Заплітала розум, червоний кохання, була любов перша, а стала остання. Земля Україна, і свята, і єдина, це не я, самочуде, сама. Об мене та поклика, я тебе не покину, попробую.